Дорогі українці, доброго дня! Починаємо цей рік з новою історією, яка стосується киян, особливо яка стосується тих людей, що цікавляться кінематографом. Одне з найбільш легендарних місць в Києві – це кінотеатр «Київ», який розташований прямо от в самому центрі Києва, на площі Льва Толстого. Зараз фактично намагаються прибрати до рук ділки, які входять до нинішнього керівництва столиці. Історія полягає в тому, що цей кінотеатр є не просто, знаєте, кінотеатром в класичному розумінні. Це кінотеатр, де відбуваються міжнародні фестивалі, де відбуваються міжнародні прем'єри, де відбуваються міжнародні покази разом з дипломатичними представництвами, з посольствами. Це кінотеатр, який є однією з легенд столиці. І через те, що його розташування от прямо на, скажімо так, золота миля української столиці, золота миля України, це Велика Васильківська і до Хрещатика. От прямо в самому центрі його зараз хочуть прибрати до рук люди, що входять до оточення міського голови. Я передаю слово людям, ентузіастам, які продовжують цю боротьбу, попри те, що вже протягом 3 місяців немає чіткої відповіді, чи готові міська влада, люди, які відповідають за це в оточенні Кличка, і далі зберегти за кінотеатром унікальний статус, чи віддати його комунальне підприємство, яке фактично, ну, в моєму розумінні, є однією з дійних коров для людей, що звикли заробляти на державних потоках. Я дякую вам за те, що ви не здаєтеся, і за те, що в місті, попри всі і економічні скрути, і негаразди, був і залишається кінотеатр «Київ», де завжди була можливість не лише бачити некомерційне кіно, але взагалі мати його як осередок дозвілля, причому культурного дозвілля, будь-які часи. Дякую за ту ж роботу. Дякую, пане Сергію, за можливість висловити нашу позицію. Я хочу розказати про ситуацію. 20 років тому колектив кінотеатру на чолі з директором кінотеатру Вілією Іванівною Бондаренко орендували нефункціонуюче приміщення кінотеатру «Київ», відремонтували його, зробили з нього ось такий осередок культури, кінематографічної культури не лише Києва, а й України. Як правильно зазначив пан Сергій, в ньому показуються унікальні європейські, некомерційні фільми, інтелектуальні фільми, проводяться 90% різних кінофестивалів. Це був один з перших кінотеатрів, яких почав показувати сучасне українське кіно. Але наразі, замість того, щоб допомагати розвитку кінотеатру Києву, міська влада активно взялася за зміну орендаря цього приміщення. В грудні вони заявляли, що передадуть кінотеатр до керування комунального підприємства «Київкінофільм». Зараз вони заявили, що знайдуть чудового нового орендаря, який буде платити в бюджет місту мільярди і мільйони. Але я хочу звернути увагу, що питання культури, питання медицини, освіти – вони не можуть вимирюватися лише в грошовому еквіваленті. Особливо це обурює, оскільки ось декілька місяців тому саме із-за непродуманої культурної політики київської влади були закриті кінотеатр «Кінопанорама», кінотеатр «Україна». І ось зараз є така ситуація, що, можливо, кінотеатр «Київ» перестане функціонувати. Тому разом з кіноспільнотою, з представниками дистриб'юторів фестивалів ми створили петицію з закликом до київської влади припинити втручання в успішну діяльність кінотеатра «Київ», подовжити договір оренди. І закликаю всіх підписати і цю петицію, закликаю депутатів допомогти з вирішенням цієї проблеми, з вирішенням цього питання. І сподіваюся, що кінотеатр «Київ» і надалі буде функціонувати ось саме в такому вигляді, в якому він існує зараз. Дякую. Доброго дня. А я хотіла додати, що, незважаючи на те, що оренда закінчилася 4 січня, і в нас немає жодного документу про її продовження, але заходи культурні у нас сплановані вже до середини літа. У нас мають відбутися всеукраїнська прем'єра фільму «Крутів», у нас має відбутися 29 січня, 30 січня має відбутися прем'єра польської стрічки «Дивізіон надії», з 31 січня у нас мають пройти вечори французького кіно, потім заплановано з 21 лютого фестиваль американського кіно «Незалежність», де будуть показані фільми, які на «Оскар» номінуються, їх нігде не можна буде переглянути в Україні. Далі у нас запланований фестиваль «Доку-дей» з 23 по 28 березня, потім фестиваль «Молодість». І останній, що вже підтверджений і запланований, це з 12 червня фестиваль швейцарського кіно. Тому ось ми знаходимося зараз
такій ситуації, що все це сплановано, ми працюємо, готуємось до прем'єр, але не знаємо, як це буде вирішуватись. Дякую за увагу.